Двоє загиблих внаслідок російського удару по селищу Будище на Харківщині. Про це повідомив голова ОВА Олег Синігубов. Каже, коли рятувальники і медики прибули на місце обстрілу, окупанти атакували знову. За останніми даними, загалом постраждало 22 людини, 9 із них в лікарні, зокрема одна дитина. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури та машина швидкої допомоги, яка прибула на виклик.